Художниця Ганна Єрменчук-Гручман дістає свої роботи. Картини запаковані, розповідає жінка, бо привезла їх із виставки. Зараз добираємося потрошки до моїх робіт, але треба буде допомогти, добре? Бо як їздила на Хмельницький, трошки закуточок в мене є. Ганна розповідає, у цьому кабінеті виставляє твори своїх учнів. У школі є 20 її картин, решта на виставках. Зберігає свої роботи закритими. Це в нас гуаш там сюди була. Це малювала от коники, такі весна, коники. Це в нас квітна неділя. Як розповідає Ганна Єрменчук-Гручман, творчою була ще з дитинства. Навчатися пішла за покликанням. Просто любила ліпити, коли маститься підлога в бабці в хаті. Коли щось там, як то кажуть, глини, там дійсно земля така глиняста біля каменця. Купа глини, як то кажуть, наробили, вже глечики, вже бабці кинули в печу. У Волочиській дитячій школі мистецтв викладає за направленням, розповідає художниця. Тут же почала малювати. Показує свою першу роботу, написану гуашю на папері. Це моя сама перша робота, з якої я почала малювати. Така на картоні, на папері. Це був далекий, мабуть, десь не написано, ще десь 90-й рік. Тут не можна було щось капризувати, якісь матеріали шукати. За 30 рублів прожити, за квартиру заплатити. Ганна розповідає, однією з перших на Хмельниччині почала писати писанки. І робила писачок шнурівки спортивних кедів, шнурівку там металевий такий кінчик був, витягала. Серед творів Ганни Єрменчук-Гручман – картини, які присвятила своєму синові Євгену. На одній з них зобразила лева, на іншій – козака з бандурою та молоду пару. От дивіться, це бандура, о, а це от ти маєш, хлопче, або сім'я, а це чаша, як причастя. І в житті кожна людина вибирає, чи жити собі, як то кажуть, мандруючи і мудруючи, чи тягнути сім'ю. Є картини, на яких Ганна зобразила звірів, що символізують характери людей. Журавлі – це от до родини тягнуться, індюки завжди ходять такі напишені, так бачите, зліва справа. Не раз кажуть, та роботи такі прості, а хочеться в житті, щоб було простіше, щоб воно не було настільки закручене. Художниця розповідає, свої роботи не продає, а дарує. Пояснює, вкладає у них душу. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.